Нормандська зустріч без участі Росії. У німецькому Ахені сьогодні проходять перемовини Петра Порошенка, Ангели Меркель та Еммануеля Макрона, які ще називають неофіційною зустрічю союзників. Про що радяться, розкаже Олена Абрамович. Вона стежить за подіями на місці. В німецькому Ахені, це містечко на кордоні з Бельгією та Нідерландами, сьогодні всі європейські лідери, щоб привітати французького президента. Його нагороджують орденом імені Карла Великого за зусилля для об'єднання Європи. Тут же й український президент. Петро Порошенко використав нагоду, аби зустрітися з Еммануелем Макроном та Ангелою Меркель, поговорити про ситуацію на Донбасі. Французький президент не мав раніше нагоди заглибитися у проблему війни на сході України. Не виключено, що лідери узгодять погоджуватимуть позиції щодо миротворчої місії ООН на окупованій території. Напередодні Порошенко також мав розмову з президентом Європейської ради Дональдом Туском. Вони домовилися провести саміт Україна-ЄС влітку в Брюсселі. Крім цього, президент України розповів Тускові про збільшення обстрілів на Донбасі з боку бойовиків, підтримуваних Кремлем, і про порушення мінських домовленостей російською стороною. Обговорили також можливе посилення санкцій проти Росії і стан реформ в Україні. За годину український президент має особисто повідомити деталі переговорів. З Ахена Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер».